Такий вигляд зараз має старий газорегулюючий пункт. Зараз на цьому місці працюють слюсарі, зварювальники, інші спеціалісти. Готують підвід до нової шафи. Так, да, це у нас ми зробили закольцовку з високого давлення на середнє давлення, щоб запитати те ШРП, які встановлені внутрі села для розподілення давлення газу. Непосередньо зробити монтаж газопровода, як ми говоримо, обв'язати шкаф з даним газопроводом, сам шкаф підсоєднити до газопроводу з цього населеного пункту. Підгонка, заготівля зварювальних деталей, точні вимірювання. Задіяні спеціалісти і техніка різного призначення. Після завершення роботи тут екскаватор купатиме траншеї під анодні заземлення. Производиться заміна анодного заземлителя, новий на старий. Ну, це з цілею того, щоб не розрушався газопровод, а розрушається сам анод. Производиться закладка траншеї, з'єднуються послідовно між собою. І дренажним кабелем йде на катодну станцію. Вулицями села обходить будинки інша бригада. Їх задача – виявляти дефекти в трубах на підступах до домоволодіння. Вже перевірили у пані Іванни. Жінка порається на городі. Садиба нова, будинок придбали 2 тижні тому. Старий, через вулицю звідси, розбили на початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, що нам потрібен газ. Ми звикли вже так, як говорять, до газу, без газу вже нам важко. Надіємося, що скоро буде. Хлопці нам обіцяють, і ми надіємося. Регулюючу шафу вже відвантажили. Встановити та підключити її планують приблизно за тиждень, говорить Сергій Баталов. Але є ще проблеми з підведенням до неї. Тут є певні проблеми з підвідними газопроводами. Це ті, які знаходяться у полях. У нас є декілька влучань ракетами у газопровід. Тому зараз ці роботи будуть тривати з заміни пошкоджених ділянок. Але це проблема, оскільки це відкрита місцевість і громада перебувала під постійним обстрілом. Тому ми чекаємо від ДСНС допомоги у розмінуванні, коли територія буде безпечна для того, щоб ми могли завести туди нашу техніку, відновимо газопровід. Перевірка підводу та внутрішніх шляхів до домоволодінь відбувається в заселених будинках. Основна комунікація співробітників «Миколаївгазу» з цього питання відбувається із представниками місцевих органів влади. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.